Слава Україні! В соціальних мережах вже жартують, що кубік Рубіка по-українськи – це зібрати разом, працюючи опалення, водопостачання, водовідведення, ну і, звичайно, основу основ – електроенергію. Але, мені здається, автори цього жарту все-таки не врахували ще один елемент – це працюючий ліхтарик. Тому працюючий ліхтарик заміняє деякі елементи українського кубіка Рубіка. Отож, почнемо про те, що відбувалося протягом дня і до чого готуватися. На жаль, ймовірність нанесення ракетних ударів для нас залишається дуже високою. Ворог намагатиметься, звичайно, знову заганяти нас в темряву і робить для цього все можливе. Зрібає по всій Росії ракети, готує свою авіацію, хоча з авіацією, бачимо, у нього інколи не складається. Але в Чорному морі є ракетоносії. Несуть на борту крилаті ракети морського базування типу «Калібр». Це теж загроза, тому не нехтуйте правилами повітряної тривоги. І будьте чемними, коли виконуєте усі правила поведінки, про які ви знаєте. Ну, принаймні, як мінімум, дві стіни. І коли вмикається знову електроенергія, це теж ще одне правило. Будь ласка, одна розетка, один прилад. І не забувайте, що море інколи штормить, і міни, російські міни, викидає на берег. Або вони детонують буквально у воді. Як це сталося сьогодні в районі Коблева, коли ворожа міна здетонувала і вибухнула. Таких випадків в Одесі теж достатньо. Тому, будь ласка, прошу вас тримати стрій, бути обережними, бути уважними і бути готовими до всього. Нам не вперше здавати складні іспити. Здолаємо ворога і цього разу. Віримо та підтримуємо Збройні Сили України. І тримаємо стрій. Все буде добре. Ворогові ласкаво просимо до пекла. Або долучитися до флешмобу крейсера «Москва». Тримаємо стрій, посміхаємось. Це можливо, навіть коли немає електроенергії. Але є чарівний український ліхтар. Тримаємо стрій.